Де там Аніса і що там Аніса? А отже, долинув з нею голос султанської жони до неприступного кам'яного Кавказу. Почули його благородні черкеси. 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 Де там Аніса, що там Аніса? Тільки одне велике чорне око побачила Валіде Хавса в покошланості бурки. Зиркнула на неї з холодної байдужості, а їй вдарило в саме серце, тим поглядом відчула, як прокинулася в ній кров диких предків, закипіла і заграла, мов у танку кафенір, під час якого черкеси освічуються в коханні єдино дозволеним у них способом от стрілянини перед обраницею. Брати клекітливо перегукуючись, вправно розмотали бурку, витрусили на землю одягнену в вузький шовковий бешмет окату, тоненьку черкешинку, таку ніжну, як пелюсток троянди, що зацвітає по весні, коли ще не в'ялить і не опалює спека. І Валіде, хоч причина до жорстокої стриманості османської, не стерпіла, вигукнула. Гюльбахар. Гюльбахар означала весняна троянда. Може, жінок завжди слід було б називати іменами квітів, але цю дівчину інакше ніхто б її не назвав. Так і стала вона з тої першої хвилини весняною трояндою Гюльбахар. Не чекаючи, поки дівчину вимиють і натруть пахощами, щоб прогнати з неї дух просторів, принесений із довгої мандрівки, одягнуть у гаремні шовки і навчать бодай привітання турецького, Валіде показала Гюльбахар Сулейманові. Побоювалася, що дівчина збентежиться і розгубиться і видасться ученому синові занадто дикою, але збентежився і розгубився Сулейман. Так гордо повелася з ним юна черкешинка, так холодно поглянула на нього своїми розумними великими очима, на дні яких залягла не скаламучна, але вже не самовита хтивість. У Гюльбахар не було вибору. Її привезено до втіхи цьому високому понурому султанському синові. Нею горде її плем'я вклонялося майбутньому султанові. Її кинуто в бурхливу гірську річку в сподіванні, що вибереться на берег без нічиєї помочі, послано в пащу Левчукові з вірою в те, що не дасть вона себе проковтнути, стане левицею так само хижою. Мала вона повестися тут гідно, не почуваючись жертвою вразити свого повелителя не самою красою і незайманістю, а й природним розумом, багатством душі, що його, коли й не мала достатньо, повинна була здобути швидко, вміло і непомітно. Знала на те єдиний спосіб – гордість, ховаючись за яку, можна досягти всього на світі. Вона стала султаншою, перш ніж Сулейман султаном. Така царська хода була в неї, такі погляди, такий голод. Валіде на силу стримувала дрож, який пронизував усе її тіло. Кров її предків, її власна кров пробудилася. Ці гнучкі дівчині в її оксамитових очах, у гострих твердих персах, в міцних стегнах, у рожевих пальчиках, смаглявих ніг, які та радо показувала всім у гаремі, ходячи босоніж, у широких шовкових шароварах і в довгих прозорих сорочках з просторими рукавами. Смагляве тіло прозирало крізь тонку тканину черкеської сорочки так солодко, що Сулейман геть забув про свою стриманість і настороженість до всього, що так чи інакше зазіхало на його власну свободу, але не міг відірватися від Гюльбахар. Забув навіть про свого улюбленця Ібрагіма, про нічні сидіння з мудрими знавцями законів і солодкого
мовними поетами, проловити кін та кінні гони, простріляння з лука й підковування коней на стань. Жінка, прислана для любові, повинна любити. А коли любить гаряче і вірно, має народжувати синів. Кожна одальська хотіла б народити сина для Шахзаде, щоб самій стати законною жоною Кадуною, а там і султанша. Але сім'я Османів надає тільки в обране лоно. Чого не спромоглися рабині одаліски, зробила вільна черкешинка. За рік народила Сулейманові сина Махмеда, згодом ще одного сина, якого названо Мустафою, тоді третього Мурада. Після другої дитини з тоненької, крихкої, майже прозорої дівчини, Кюльбахар несподівано перетворилася на гладку, округлу, м'яку, гаремну улюбленицю, але не втратила чару для Сулеймана. Далі народжувала йому дітей, і коли вже султаном нетерпляче ждав прибуття з Маніси свого гарему до столиці, вона була в близькій надії на четверте дитя, і це за неповних 4 роки. І тепер майже ніхто не згадував її ніжного імені Гюльбахар. Звана по-новому, відповідно до становища, яке зайняла при дворі Махі Девран, тобто господиня віку. Прибула до Стамбула повновладною султаншою. Уже не було в ній пам'яті про свій далекий і, власне, убогий рід, бо дала початок пишному родові султанському. Не знала вона, що таке розум для неї, бо могла замінити його всемогутньою державою. Не дбала про душу, маючи неподільну владу, була чужа милосердю, заклопотана тільки роздавленням повелінь. Ходила по гарему, вся облита повабом, солодка, мов халва, обвішана коштовностями, у вся в сутому золоті самоцвітах, що бугрилися на її округлостях, мов госте криміння на втоптаній гірській дорозі. Ходу мала царську, непомітно віддавала служебкам найдивніші повеління, виказувала забаганки, подати чашу з напоєм, поправити одяг, підкласти подушку під ноги, погладити волосся, почухати за вухом, ласкаво лоскотнути п'ятку. І це мала побачити Настася, вночі приведена сюди чорними, як ніч євнухами, запхнута в якусь довгу непривітну кімнату, де покотом спало з десяток або більш розкодлених і злих, як виявилося вранці, гаремних підложниць, а тепер пущена в загальні покої, де лінкувато штовхалися молоді, не дбало з одягнені видри, і де цервала вже зрання ця опацькувата султанша. Якби Настася на власні очі не побачила Махідевран, вона б ніколи не повірила, що така жінка може існувати на світі. Але здивувавшись і навіть злякавшись поперва, Настася хоч якою нещасною і упослідженою почувалася того ранку, зухвало заприсягалася в душі, навчуся ще ліпше. Одаліська серпкиня сказала Настасі, що Махідевран тут 70 служебок, а в мене буде 170, а то й більше. Засміялася Настася. Махідевран умить відзначила той невластивий гаремовий сміх, але не поцікавилася новою рабиною. Бо й навіщо? Хіба випросити її у валіде для найганенніших своїх прислугувань? Та навіть цього не дозволила собі Махідевран, бо помітити означало принизити себе, свою султанську гордість, яка вже не мала нічого спільного з колишньою гордістю дівчини, а з дикого гірського племені, а стала пихою і величанням. Так бідній Настасі судилося зіткнутися з пихатою черкесинкою, перш ніж побачила вона повелительку гарему Валіде Хавсу і найвищого володаря усіх цих заблуканих душ султана Сулеймана. Поки не бачила їх, не вірила до кінця в те, що з нею сталося.
Пихата Махідевран навіть розвеселила дівчину, і Настася ще довго неспроможна вамуватися, сміялася при згадці про черкешенку і подивовані одалі, скільки ждали від новенької зітхань, сліз і розпачу, а не веселощі, називали її вже того першого дня Хурем, розвеселена. З цим іменем мала вона стати незабаром перед всемогутнім Валіде. Слово Хурем ще не вщували лиха нікому, ні Валіде Хавсі, ні султанським сестрам, ні жилавому старшому євнухові, євнухові чорношкірому кизляр Азі, ні всімогітній Махідевран, а тим часом ховалася в ньому загроза, як у всьому незвичному, бо незвичне ламає усталений лад, а це неминуче веде за собою нещастя для когось, надто для жінок, які усе своє життя витрачають на відчайдушні зусилля дати, бодай, якийсь лад цій суміші хаосу і випадковостей, з яких і складається власне життя, коли на нього поглянути оком неупереченим і нечоловічим. Хурем, тільки потрапивши за подвійні куті залізом двері султанського гарему, Настася зрозуміла, яку нагоду втратила вона ще на морі. Зрозуміло, пошкодувала. Кинутись би за кадриги в розкликотані води понесло б та понесло її, мов скіпу, як отого дельфінчика, стреленого безжальним синамагою, і не було б ні гадьби, ні мук, ні неволі. Згадувалася Марунька голодовка, голодова, зрогатина, яку збезчистив гусар. Взимку пропала і не могли знайти. По весні, коли поламало криву над ставкою коло млина Підгорського, спливла вона у водяному шумовині, і довго ще Настасі ставало лячно від згадки про Маруньку. Боліла душа, коли думала, як страшно було Марунці кидатися в ополонку, як рвалася, мабуть, з-під льоду і вмирала, задихалася, ні крику, ні скарги, ні ридання останнього. А тепер, може, й застріла Марунці. Кинутої вночі за подвійні куті залізом двері, гриміли важкі залізні засуви на тих дверях, ніби в церковній різниці або в багатих склепах на Рогатинському ринку. Заснула тільки часинку під ранок, спробувала блукати в нетрях гарему і вжахнулася. Цілий світ. Заплутаний, безконечний, розділений, монотонний і страшний у своїй безвиході. Довжесний мабейн, коридор, освітлений вікнами з покрівлі, обабіч безліч кімнат. В одній ночувала й вона разом з десятком таких самих дівчат. Далі приміщення для служебок. Може, вона служебка? Хто ж то знає? Гарем розповзався не тільки по землі, він здіймався вище, до султанських покоїв, до покоїв Валіде, султанських жон і улюблениць. Євнухи не пускали туди нікого зайвого, але Настася прослизнув слідом за водоносами і так і побачила вже першу свого гаремного рамку Махідевран. Вжахнулася її владі, серце стиснулося ще дужче від розпачу, але водночас душа їй стрепенулася і заправилося життя, як ніколи. Її повели купатися. Якісь старезні відьми обмацували кожну її кісточку, вищипували кожну волосинку на тілі. Вона хлюпалася у теплій воді, забризкала відьом, вони бурмотіли щось по-турецькому і трохи по-слов'янському, бо в гаремі змішалися мови турецька і слов'янська. Він жив розполовинено, тут зійшлося два світи, ворожі, чужі, незмарині, але треба було знаходити порозуміння, бодай словами, бо доводилося жити навіть у ненависті та безнадії. Настася хлюпотіла водою, приспівувала: «Ой, на горі ставочок, на ставочок у млиночок, а в млиночку млинарка, мала ж вона три доньки. Одну дала до татар, другу дала до турок, третю дала до волох. Котру дала до татар, то ті дала весь товар. Котру дала до турок, то ті дала 100 курок. Котру дала до волох, то ті дала сито блох. Може, коли вже не маєш не тільки власної сорочки на тілі, а й надії, то тоді
Ти найбезробітніша людина на світі. В дитинстві часто хотіла здуру вмерти від щонайменшої образи. Тепер несамовито хотіла жити, коли не мала нічого, навіть змоги до життя не мала. Всі люди, мабуть, живуть тим, що ждуть. Щось має статися, якась подія, якась зміна, злам у житті, щастя, чудо. І ради цього можна стерпіти, і ради цього можна стерпіти все. Голод, холод, приниження, неславу, бідність, несправедливість, нудьгу, а не волю. Жирний євнух всунувся у купальню, став коло дверей, нипав бульками по голій, потух води на стасі, слухав її приспівочки, дивувався чи обурювався, хай. Душа в ній умерла, тіло живе, хоче жити. Ранкова зоря встає, десь над лісами, звірі виходять за водою, до водопою на полювання, і вона теж звір, теж хижа, кровожера. Знищено все довкола неї, знищено все в ній, а вона жива і ціла. Чи не чудо? І світ довкола теплий, як ця вода, великий, барвистий, як оті дивні гарні покої на горі. Усі в золоті, в різьбленні її таємничій красі. Не зважати ні на що, не очікувати милосердя, жити, як оці людолови, розбишаки, звірі, хижаки. Стерпіти все, пожертвувати всім, але тільки не тіло. Немає тіла, немає тебе. Коли б сказав їй хтось у Рогатині, що її продадуть раз, і вдруге, і втретє, вона б навіть не сміялася. А тепер це сталося. Жила в неволі лише кілька місяців, а попереду не видно було кінця. Мала призвичаюватися до думки, що іншого життя тепер їй ніхто не дасть ніколи. І тому треба весь свій розпач, усю свою погорду виказувати вже тут, виказувати, як ти щедріше, боротися, битися, штовхатися, кусатися, гризтися, щоб звікувати життя, хоч і в приниженні неминучим, але не без деяких відшкодувань. Чи є відшкодування для свободи, чи існують, і чи можуть існувати. Але обмежене життя людське, і людина так само обмежена. Тільки небагатьом судилося поламати і потрощити навіть темниці, стати над усім і всіма, виказати велич духу і полинути в безмежжя свободи. Це великі люди. Але жінка не здатна на це. Настасія не чула про такий жінок. Святі великомучниці, вони були жертвами, а вона жертвою бути не хотіла. Хоч і без надії на визволення, а треба жити. А на що надіятися? На випадок, на чудо, на Бога, на диявола? Сподівалася тільки на себе, на свій легкий норов, на добру душу, яка мала тепер поєднати в собі. Може й зло разом із добром. Несвідомо обрала своїм захистом ясний сніг, запринідивши, що цим дивує усіх довкола і, мов би, прихиляє до себе найпохмуріші серця. Можна дратувати людей, кидати їм злі слова, дихати ненавистю, а можна радувати, завселяти серця, сподіваючись на добро. Бо хто кидає злість, отримує теж злість. Хто показує сльози, у відповідь побачить теж сльози. А хто дарує сміх, неминуче почує відповідь те ж саме. Теж сміх, хоч може й прихований, затамований, загнаний у глибини душі. Євнух причалапав до Настасиної купелі, підбираючи поле широкого халата, незграбно ухиляючись від свавільних бризок води, потягнувся пожадливою рукою до шиї дівчини, мов би хотів душити, чи що. Настася злякано відсахнулася, але чорні міцні пальці вже вчепилися у золотий ланцюжок, на якому висів золотий хрестик. Смикнули хрестик, раз і вдруге, рвали ланцюжок, ось-ось він не витримає і розсиплеться дрібнесенькими кілечками, і не позбираєш. Не чіпай! Тукнула Настася. Ти мені його вішав? Хопилася за хрестик, мов за свою душу. Вискочила з купелі, тріпнула довгими червоностими косами, ніби аж обпалила євнуха.
Той позадкував, забувши про хрестик, дбаючи лише про те, щоб не замочити свої штоденні позолочені сап'янці. «Одягайся, мерщій, тебе жде її величність Валіде!» – прокричав Томко. Коли Настася побачила Валіде Хавсу, їй стемніли уста і моторошне бліде лице, зрозуміла, що її люди, які не сміються ніколи. Валіде сиділа на товстому білому килимі, обкладена парченими подушками, вся в темному, як її уста, шорстка і немилосердна. Настася розвернулася по великому покою. Високі вікна з дерев'яними решітками, кафесами внизу, над ними ще один ряд вікон напівкруглий з барвистими шибками, на яких змії і черв'ячки, чужих літер, мабуть, вірші з їхнього Корану. Жахливе малювання стін у холодних, як очі Валіде, барвах. Безліч низеньких столиків, шафочок, підставочок, усе вугласте, восьмигранне, оздоблене слонову кісткою, перламутром, панциром, черепахи, сріблом. Зроблене з дерева було колись деревом, живим, ростучим. Як йому боліло, коли калічили його тіло, з округлостей тисали ці пострубаті, восьмигранники в живу плоть врізали мертві шматки кістки панцира і холодного металу. Цвіло, зеленіло, шуміло колись, а тепер мертве, як ця закам'яніла у своїй неприступності султанська мати. А може й вона нещасна, як усе тут довкола. Після купелі Настася почувалася ніби новонароджена. Омиваєтесь і очищаєтесь у купелі в її світлих водах. Не могла згадати, як воно там, хіба що з книги Това. Нащо дано світло чоловікові, якого путь закрита, і якого Бог оточив пітьмою. Ліпше не згадувати нічого, ні про що. Забути про все і радіти життю. Але як ти забудеш, опинившись перед цією кам'яно-мовчазною жінкою з устами ніби із старого мертвого дерева? Валіде показала Настасі, щоб та сіла біля одного із столиків. Тут повсюдно панувала мова знаків, мова зневаги, загрози. Але що вдієш? Настася зібгалася в клубочок на килимі. Їй було холодно після купелі. Хоч би спитала ця жінка, чи вона не смерзла. Мерзнуть вони самі коли-небудь, чи так існовигають по цих довжелезних напівтемних переходах, то босоніж, то мало не голі. На стоянку, на столику халва, обсипані цукром якісь, мов би, в'ялені фрукти, довгошня мідна карафа, низенькі широкі чашки, нудило від самого погляду на ці ласощі. Вранці теж нічого не могла їсти, тільки випила води. Настася вмощувалася вигідніше, сміхнулася, чи то болісно, чи гірко. «Мені сказали, що тебе звуть Хурем», – швидко промовила Валіде. «Хіба я знаю? Ти любиш сміятися?» Настася знизала плечима. «Хто ж не любить? Правда, що ти королівська донька? Ніяка жінка не може побороти цікавості, що сидить у ній справіку. Ні ствердження, ні заперечення. Сміх майже знущальний. Батько звав її королівною, а вона себе. Хіба заборонена? Єдина втіха побути королівною, бодай у думці. Що їй ще лишилося? До того ж тут так холодно. Боже, як вона змерзла. Щоб не закотіли зуби, хіба що сміятися. Єдиний порятунок. Султанська мати вся в темних хутрах. Вона може сидіти тут до схочу, а їй хочеться до трубки. Притулитися спиною до теплого, вигнутися, потягнутися до грубки. Валіде не помічала чужих терпінь, знала тільки власні образи. Сміх нахабного дівчиська образив її. Вона сказала зневажливо, сміх – річ негідна людини. Це нижча ступінь людської душі. Він іде від дикої сваволі, а не від Бога. Аллах не сміється ніколи. Знаєш про це? Настася знову знизала плечами.
засміялися з викликом. Хіба вона знає? Тут ніколи не сміється Аллах їхній, у неї вдома Бог теж собори. Обставився великим учеником, не сміється ніколи. Батько повчав, що сміх від пекла, а не від раю, а в раю пісне блаженство. Очі під лоб, голова задерта, уста розтулені, від захвату, чи щоб вскочила в них благодать, чи щоб скочила в них благодать, а їй тепер усе байдуже. Благодать не діждеться ні звідки. Єдине, що лишилося їй людського, хіба що сміх. Дивна жінка несподівано сказала: «Смієшся? То добре, ім'я тобі дали гарне, будеш тут хорем». Помовчала, уважно вивчаючи Настасю погляд. Тоді звеліла: «Маєш навчитися мови турецької і арабської». Настася стріпнула волосся. «Що там учитися? Хіба її цим злякаєш? Мова приходить сама по собі, непомітно, як дихання». У рогатині улийшла до пекаря Караїма чобаника, мала знати по-караїмськи, а різниками Гесевим Шулімовичем і Мошком Бережанським добре було перемовитися по-єврейськи, а шевцями, братам Лукасянами по-вірменськи. Вікар Іскарський учив її латини, німецькою, бо польську знали і без того. Полячок подруг було в неї більше, ніж українок русинок. Хіба злякається будь-якої мови? Вивчить, ніхто й не стямиться. А чи дасть хоч якась мова їй утрачену волю, чи зможе повернути? «Вмієш співати і танцювати?» – спитала Валіде. Спитала про це одразу, щоб не гибіти від холоднечі, не гнутися і не скоцюрблюватися на підлозі. Скочила на ноги, закружляла по килимку, виспівуючи дзвінку веснянку, а за вікнами була млиста зима, хоч дерева зеленіли вічною, і від того ніби мертвою зеленю. І Валіде теж сиділа під темною стіною, з темними устами, вся у темних хутрах, мов зима. Жінка без весен, назавжди до віку. «Підійди до мене ближче, дівчино», – покликала вона голосом, очима, киванням пальця, обнизаного перснями, садженими великими самоцвітами. Настася підійшла, стала, груди її здіймалися високо, рвали тісні шовки, волосся золотими хвилями лилося донизу, осяваючи живим блиском похмурий покій. Султанська мати розглядала Настасю довго, уважно і повільно. «Дивне волосся», – мовила моби до самої себе. «Але нічого поза тим, що ти вмієш. Ах, на все розумієш? Вмієш, бодай, похитати стегнами. Здогадуєшся, що роздивляюся тебе для самого падишаха. Кожна юна красуня повинна додавати блиску до яскравого світла його радощів. Ти не красуня, але маєш особливе тіло. Твоя ніжна плоть, мов довгасте озеро насолоди, повинна зігріти його втому і наповнити душу гарячим струменем радості». Валіде говорила скоромовкою, виштовхувала себе слова цілими оберемками, так що коли б Настася і розуміла все по-турецькому, то й тоді б не розібрала цього. Вловила кілька вже знайомих слів. Стало їй смішно, не втерпіла, засміялися з химерної розмови німої за глухою. Валіде сплеснула в долоні і в покої, не знати де взявшись, зродився чорний кизляр Ага, знайомий Настасі вночі. Звіряча зграбність і вкрадливість були в його потужному тілі, а в обличчі під білими сувоями тюрбана щось благальне, ніби аж собаче. Лиш сходом Настася збагнула, що то очі. Не впізнавали їх, поки вони запобігливо ловили кожний порух Валіде. Коли ж зупинилися на ній, в
втупилися в неї, прилипли, приклеїлися жорсткою невідступно, впізнали вмить і ледве не крикнули від несподіванки. Очі Стамбула, насторожені, недовірливі, підозріливі, гострі, очі стеження, пильнування, переслідування, очі неволі. Від них не сховаєшся, не визволишся, не втечеш, не порятуєшся, мабуть, і в смерті. Хай натруть їй тіло олією герані, мускусом і амброю, щоб прогнати з нього дикий дух степів, сказала Валіде, щоб воно було, мов сад, якому щебечуть птахи задоволення, з якого не сила вийти. Треба також подбати, спокійно наставляла кизляра Валіде, щоб хорем показалася перед падишахом в умілому співі танку, не допускаючи варварської нечистивості. Кизляра, прикладаючи руки до грудей, вклонявся ледве не після кожного слова, слухняно дивився на Валіде і водночас якимось незбагненним чином встигав пильно стежити за Настасою, так ніби мав чотири ока. Так вона й прозвала його подумкою, чотириоком, і таким він для неї залишився назавжди. Відом стить їм тим самим, що й вони. Назвали їх хорем, щойно вступила вона за куті залізом двері, називатиме вона їх, як запрагнеться. Коли Валіде махнула їм рукою, щоб вони йшли, чотириоки муркнув до дівчини каліченою слов'янщиною. «Іди за мною!» Навчений усього, ще не знала тоді, що й сам султан Сулейман, окрім турецької, перської, арабської, знав ще сербську. І при дворі в нього слов'янська мова лунала не рідше за турецьку або арабську, що спонукало султана до цього. Державні потреби чи його темне походження, голос крові, хто ж то знає. Настасі ще не було ніякого діла, ні до державних потреб, ні до чийогось походження. Забувала вже й про і своє власне. Принаймні довкола всі дбали, щоб вона забула. Взялися Настасю знову мити, парити, як ріпу, натирати пахучими мазями, так немов би її мав проковтнути якийсь людоїд з витонченим нюхом. Висіпувала брови, вибілювали і без того біле лице, приміряли безліч убрань, широких, легких, прозорих, аж сама вже стала прозорою, наче світилася, начіплювали на неї оздоби, тим часом маловартісні з важкого карбованого срібла, сережки, браслети на руки і ноги, і знов перемірювали цілі купи тканин. Загортали її в них, не шкодували, були божевільно щедрі, розкіші багатства султанського гарему не мали меж. Тоді приставили її до старого бовдура. Усі євнухи тут були старі, чи видавалися їй старими. У синіх шароварах, у білих, а вовнячих панчуках, і у трьох халатах, надягнутих один поверх одного, у велетенському синьому тюрбані, євнух витягнув на середину кімнати величезний стоячий барабан, узяв довгу калатушку, став коло барабана на коліно і заходився щосили бухкати в напнуту волячу шкіру, показуючи Настасі, щоб вона кружляла довкола нього з барабаном, пристосовуючись до вистукувань і вибухувань калатушки. Адзузьки, коли хоче, хай пристосовується сам. І Настася вдарилася у такий шалений танок, заспівала так дзвінко і голосно, що євнух попервах отетерів, от такого нечуваного нахабства, тоді в ньому прокинулася фахова гордість. Він спробував вибухкувати в такт Настасиному кружлянню її спів, але не встигав. Збивався, лаявся, пробував зупинити свавільну дівчину, але тим її розпалив ще дужче. Євнух упрів з-під тюрбана тільки йому на чорну мармизу широкими струмками під. Він ковтав допід і, вже втративши будь-яку надію встигнути за цією козою, спльовав без сили, грозив Настасі величезно своєю калатушкою. Настася заходилася від сміху. «Ось вам хорем. Ну я ж вам покажу, всім покажу». Гадала, що познущалися над самим лиш цим незграбним бовдуром, але забула про сюдисущі очі гарем, а очі не пропускали нічого, все помічали, усе бачили.
побачене те, що діялося між Настасою і барабанщиком. Повідомлено козля рагу, той повідомив валіде, а вся зазвичай довго думала, тоді сказала, от і гаразд, хай такою і побачить її його султанська величність. Валіде невтомно віддавала повеління, у день і вночі, в будні у свята, і завжди стояв перед нею козляр ага, притискував руки до грудей і кланявся. Так само кланявся і перед султаном, але той не кликав головного євнуха, не квапився до гарему, коли хотів кого бачити, то тільки свою улюблену Махідевран, яка після того виказувала владу, ще пишнішу перевершуючи саму валіде. Весняні вітри повіяли над Стамбулом, над садами сираю, над душами щасливими нещасними, коли султан запрагнув побувати у баб у саде. Настасія опинилася у залі прийомів уперше. Два ряди вікон, галереї з різьбленими решітками, жовто-гарячі, фаянси в квітах і травах, мереживо різьбленого каменю дерева, килими, столик з ласощами, курильниці, посередині підвищення для танців, поряд високий трон для султана, низенькі стільчики для валіде, султанських сестер і махідевран. Євнухи збили до гурту удалісок, співачок, танцюристок, притишні голоси та мовені віддихи, нечутне ступання ніг, взутих у м'які сап'янці, прийшла Махідевран, пропливла до свого місця. Тоді Маліде привела султанських сестер Хафізу і Хатіджу. Ждання було тяжке, напружене, нестерпне. Хоч на дворі вже було тепло, у залі натоплено високі печі, стояла задуха, аромати з курильниць, малі із запахом квітів і заморських прянощів усе змішалося. Настася навіть зітхнути боялася, куди вона потрапила. Тонкостанні, стегнасті, розкішні одаліски з мальованими лицями в шовках, у білих, жовтих і чорних перлах, і зеленими, голубими, червоними самоцвітами за ночі любові. У золоті, парчі, в серпанках, тонких шалях, усе прозоре, ніщо не сховане і не приховане. Вже ждало султана тільки його одного, все ждало султана тільки його одного. Усе готувалося для нього, змагалося за нього. Який жах, яка ганьба, яке приниження. Султан зродився у залі, як дух святий, непомітно зненацька, у спосіб ледве не надприродний. Настася ніяк не могла звикнути до того, що в гаремі люди з'являються завжди несподівано. Ні звідки, мов без нічого. Для цього влаштовано було тут безліч потайних дверей, засідок, бажезних запон із щільних тканин, піднятих під самі стелі галерей і переходів. Звідусюди поблискували чиїсь очі, вловлювалися чуже дихання, ворушилися стіни, примари жили в кожній щілині, готові щомиті стати плоттю ворожою і ненависною. Чи можна коли-небудь звикнути до такого, не збожеволівши? Султана супроводжував 4 роки, з'явився непомічений, іщез, вмить опинився коло своїх євнуків, які стерегли одалісок, розставляли їх так і сяк, гострим шепотом, передавали веління валіде, кому, коли, де, як і що робити, і як поводитися. А султан тим часом сідав на свій гаремний трон високий, весь облиску золота, сам теж весь у золоті, широчезний до самої землі, важких от золотого тканя халатах, у неймовірно високому тюрбані, на якому криваво сплискували 2 нитки рубінів. А ще один рубін, може найбільший у світі, ярів над мізинці султановим, ніби криваве око, що втупилося у строкаті ті в очі натовп, понуро вишукуючи там нещасних жертв. Щойно Сулейман доторкнувся до свого сідала, як валіде подала знак кизляр-азі, той штовхнув найближчого євнуха,
Усе зарухалося, захвилювалося, на підвищення випорхнуло кільканадцяте розкупа задягнених дівчаток. Та стрібно вдарили барабани, гугнево заспівала зурна, почався танок. Султан дивився чи не дивився, сидів закам'яніло, тюрбан гнув йому голову, був, мабуть, важкий, мов каменюка, нависав над світом, ніби все османство з його жорстокістю, невситимою жадібністю. Він не зворухнувся і тоді, коли безмовних танцюристок замінили співаючи, і коли євнухи навпереміну стали випускати удалісок меншими табунцями по три, по дві. Він не приховував величі, здемислима гора серед безмежної рівнини, мов неспогадане откровення, був нічий, холодний і забутий, як руки підняті до зір, як дощ, що відірвався від хмари, не впав на землю, як кволий листок, занесений із сумних осінніх садів у розгойдане море. Настасі стало моторошно від споглядання цього всемогутнього чоловіка. Навіщо підкладав під себе праву руку, мов малий хлопчик, грівій чи що, а може ховав, щоб не виказати себе довчасно нетерплячим жестом, змахом якого не хотів, велінням до якого не був зготовлений. Настасі навіть жаль стало цього чоловіка, чимось нагадав їй вікарія Скарбського. Так само самотній тут у своїх недоступних для усіх інших знаннях, так само високий, задумливий, суворий. А тим часом лунали пісні, нудні й дужливі, як неволя. Пісні про чисте кохання, якого ніколи не було в султанських палацах. Тільки дикий шал самців і наруга. Настася не прислухалася до них. Була байдужа й до того, що випхають згодом на середину євнухи, також її, і кружлятиме надовколо величезного барабана, який гатитиме, спливаючи потом. У той старий бовдур у білих вовняних панчохах. Та тут вилетіла на підвищення удаліска гольфем. Перша своєю красою у гаремі суперниця самої Махідевран, та саме гольфем, кожен порох якої супроводжувано гарячими, заздрісними пошептами, висока, яскрава, вся вогонь врода, вся краса лицем, бровами, очима, жадібним ротом, перлистими зубами, хтивим носом, волоссям, вмов запахуща ніч, тіло ще жадібнішим за її червоні уста. Вона ще й не співала, не кружляла в танку, тільки занесла над головою, видовживши до безмежності гнучки білі руки, маленький бубон, ще не зторкнулася до нього своїми довгими, пищеними пальчиками, не пролунало ще жодного звука, а непорушний досі султан смикнув головою. Смикнувся весь, пересунувся на троні, підклав під себе вже не одну руку, а обидві. І лише тепер у Настасі пробудився дух суперництва, дух боротьби, гордості, гідності. Що їй та гольфем? Вродлива, здорова, нахабна, хай. І що їй тут всі? Що сам цей понурий чоловік із замотаною, мов попівське немовля головою? Усіх перевершити, перемогти, зневажити, показати їм усім, щоб вони знали. Гурем, хай знають, яка гурем, що вона може. Якби не ця гольфем, якби Настасю випхано поперед красуні удаліски, вона б співала свої співаночки без вогню і без бажання. Була просто ще одною з цього натовпу. Але, на щастя чи не на щастя, хтось, валіте, хто ж іще – зробив так, що та гольфем своїм торжествуванням запалила в душі Настасині таке шалене полум'я, яке коли й не спалить когось стороннього, то вже її саму напевно. Вже й не чула, як співала гольфем, не бачила, як безсоромно вигиналася перед султаном, не помітила й поруху султанової руки, слідом за яким
біля повелителя мить опинився кизля ага. Подав султанові легеньку хустку з барвистого мусліну. Султан пересунувся на троні, заготовлявся встати, чи що, мабуть, щось хотів зробити. Настасія не знала б, що саме, але й знаючи, злякалася так, що вистрибнула на підвищення, демлосно вигиналася гульфем, а євнух у білих вовняних панчохах, боячись відстати від хурем, мерщій поволік за нею свій барабан і наштовхнувся на розгнівану гульфем, аж загуло в порожнині його інструмента, і для гульфем усе пропало. Валіде всміхнулася ледь помітно, махітевран засміялися неприховано, султанські сестри перезирнулися, а усміхом в очах Сулейман хоч і не віддався сміхові, який запанував серед його найближних жінок, але передумав підводитись, зостався сидіти, вмостився ще вигідніше, ще ніше. І тут Настасія заспівала голосом високим і сумним. Барабан ударив, маленька, видка постать вигинисто пішла колом, полинула, полетіла, мов промінь, мов сяйво, швидше, швидше, і вже летів саме голос на золотій хвилі. Ніхто не бачив Настасі, тільки чули її глибокий голос, а вона не чула себе, не бачила нікого, нічого, лише себе всю. Змії червоного світла струменіли по її волосю, тіні падали до ніг, мов сувої темного шовку, велетенський барабан гудів, як її маленьке невтримне серце. Широкі червоні шаровари лакливо тріпотіли довкола її ніг, а голос рвався з тих страхів, забирався вище і вище, ніби хотів вирватися з величезної клітки гарему, полишивши на самому його дні свою господиню і володарку. Та голос не вирвався. Настася не хотіла його пускати, він мав бути з нею і в найбільшому горі, як колись був у всіх радощах. Ударило світло різке, гласливе, євнух у білих вовняних панчохах мерщій тягнув свій барабан геть. Настася, сама не відаючи, як і коли, опинилася у тяжкій хмарі ароматів, що ними дихали напахчені тіла удалісок. Серед залу знов кружляв табунець граційних танцівниць, грузинок. Султан сидів на своєму троні, так само задоволений і байдужий. І барвистка хустка, подана йому кизля рагою, звисала з підлокітника трону. Довкола Настасії панувала настороженість. Напружене очікування лунали притаєні пошепти. Збиті докупи тісно, щільно, овечі отара, одаліски не зважувалися ні врухнутися, ні дихнути вільно, тільки сяючи гульфем. Виявивши, що Настася опинилася ближче до султана, майже нахабно проштовхнулася туди і затулила її своїм розкішним тілом, виставляючись перед очі Сулеймана, не лякаючись, попиляючих поглядів Махідевран, яка не терпіла суперниць навіть тимчасових і без значення. Султан, ніби зачарований видовищем розквітлою гульфем, поволі підвівся, смахнув коло рукою, мов би шукав у повітрі чогось невидимого. Кизляр-ага, який миттю опинився біля Сулеймана, підхопив прозору барвисту хустину, полишену султаном там, де вона лежала, і пішов за своїм повелителем, тримаючись поштиво за його правим плечем. Танок не припинявся. Тому султан якийсь час стоячи придивлявся до тоненьких танцівниць, але, мабуть, знудьгувався від нерозбірливого мелькання рук, ніг, облич, голених грудей, пожадливо розкритих очей, розтулених уст. Він повільно пішов до гурту одалісу, ішов, мабуть, просто на гульфем і дивився, здавалося, тільки на її чорну густу гриву. Але несподівано, поминув одаліску, гурт розступився перед ним,
як Червоне море перед Мойсеєм. Султан відважно занурився у це море ніжності, краси, хтивості, сподівань і розпачу. Його тонкі уста під довгими вусами непомітно складалися в усмішку. Але кому призначалася та усмішка? Кого очікувало щастя, вознесення і вознесіння? Сулейман блукав серед напівохолених дівочих тів, мов сліпий, ледь не навпомицьки, нікого не бачив, не помічав, знову завернув туди, де була Гульфем, і та гордовито випнула свої груди, ці пастки хтивості, в які неминуче мав потрапити султан. Але він не дійшов до неї, несподівано змахнув правою рукою навкоси, знизу згору. Кизля рага, скинувшись на той помах, миттю вклав у султанову руку серпанку хустину,